Це архівне відео військовослужбовиці Юлії. Вона операторка квадрокоптеру, була командиркою відділення. Пліч-опліч воювала з хлопцями на передовій. Побратими високо оцінюють Юлію. Під час повномасштабного вторгнення в Україну Юлія, звісно, своїм підрозділом виїжджала та отримувала, як це можна сказати, бойові. У Юлії, звісно, такий міцний характер, міцний досить характер і цілеспрямований, тобто, що дуже важливо. Юлія має 4 ротації на нуль в Донецькій та Луганській областях. З 2017 року не мала жодного поранення, але рік тому машина, в якій Юля їхала з побратимом, підірвалась на протитанковій міні. Мене доставав мій побратим з гарячої палаючої машини. Він мене посадив на дорогу і сам побіг, ну, наклали турнікети, і він побіг за допомогою, бо в нас не було ні радіки, мій телефон горів в машині, нога висіла на берці, так, в сторону, і перше, що я подумала, що, мабуть, ампутують. Але, чесно скажу, в мене не було тоді ніякого ні страху такого, ні паніки якоїсь, ну, бо я розуміла спочатку, куди я йшла, що це може загинути, може бути якісь травми. Вердикт лікарів був невтішним – ампутація. Європейські медики також не брались відновлювати ногу. А потім в Київському інституті травматології буквально по крихтах зібрали п'ятку і дали надію на те, що дівчина зможе ходити. Ну, зламані були обидві ноги. Цю дуже швидко підремонтували за 2 місяці. Там вже, а цю ще досі триває реабілітація. Юлія змінила 8 шпиталів, перенесла з десяток операцій, проте впевнена, скоро повернеться в армію. Я розумію, що мій фізичний стан вже не буде таким, як був до того, але я розумію, що мій досвід, що все, що я пройшла, може зіграти гарну роль для того, що відбувається навколо. І може комусь я зможу допомогти якимось своїм досвідом. У 93-й бригаді, де служить військова, підтримують її рішення. Кажуть, жодного поділу за гендерним принципом в армії немає. Жінки були на посадах командирів танкових зводів. По теперішній час в нашій бригаді є безліч посад, на яких перебувають жінки військовослужбовці. Це і оператори коптерів механізованих батальйонів. Рішення Юлії повернутися в армію підтримують її донька і мама. Але зараз військовій треба пройти реабілітацію, аби знову навчитись ходити. Олена Городецька, Євген Дрозд, новини 11 каналу.